Welcome to Al Mazra. Куди біжимо? До гори, не? Чи куди? Не знаю, кажіть куди. До ангари? Да, так. А жену вже біжать. Деякі бістрі? 13, сховайся. О, може тачку? Одного положив. Блін, в мене немає цього. Снайперка? Блін, не так. А є снайперка, немає. Отмічайте його просто. А, та він десь стріляє вже. Десь ще один, я його не бачу. Мені треба ближче під'їхати, я так не бачу нічого. Та я теж не можу. За деревами там вже нічого. Я буду підбігати, не знаю. 100 метрів під'їду. О. Я бачу, де він цілить. Отмітик, блять, мене. Осі. Блін. Я бачу, де він за забором сидить. А, він же за... То там дерево... А, це дерево, прямо тут, що я попав. Зараз, сонце, секунду. А там він був за забором. Це ж мені не показувало його. А, він осю, він даже лівіше. Він десь коло берега, бля, під самим берегом. Де? Він десь отут уже. Во, а ну, дай мені це, візьми патрони, я собі візьму цього. Бінокля. А, нема бінокля тут. Чого? Повинно? Нема. Нема. А чого не викинуло є? Все, все, є. Він десь по березі біжать уже, не? До нас? Вони вниз опустились. Ні? Не бачу нікого. Або воду. А то, воду. Той вирубився, то що ти зняв. Да? Да, бачу. Ну, один десь мигнув, отут мигал. Отут десь отак мигал, а останній раз. Коли я дивився. Або він пішов на воду. Воно він поплив. Бачу. Я ж бачу, що він... Що, на жабу та впливти по нього? Та мітка міняється, бля. А жоно? Щось по мені стріляє, я не пойму откуда. По мені стріляє, це вже студа. Блять. А, це з этого. Із... А ми їдемо того, що руки підняв, має туди. Оно де. Поїхали. Та ми зараз в бутерброді будемо, уходимо. Та ні, то сідайся, ді. Біжу. Час. Де ти там біжиш, облука? На тобі. Да, уже цілий. Біжу до вас, все, сідаю. Ага. Поїхали. Давай, прыгай, поїхали. А, опять мене потеряли. Блядь. Давай, їжай. Вискакуй. Та треба було зразу виїжджати. Раз. Ти там піду, що зітреш. Так. А він десь просився тут. Десь тут. Та що, ще йдусь і стріляють, блядь? Да. Чи це вже було? Ні, це вже десь ближче, люди. Ось тут спереді. Та ззаді люди. А, машина ж. І ще раз мене задавили. Два рази. Сука, доганя. Блядь. Сука. Тосик, подніми. Подожди, я не щас. Він же біжить, на... їде на тебе. За даром сховався. І я сховався. Давай. Дивіть, бля. Щас чувака в групу добавлю зразу. А цей ще проситься, так? Да. Де ти їх є, бачите? Окей. На машині. Основно. Тут одного я вложив десь. А ось лежить один. Десь тут я його... А, все лежить. А ну тут у нього є ця, блядь. Чи забрав той? Ага. Біжди вийшов. Окей. Броню, то все.
Weißt du, ja. So, Jan, bitte. Hat es seine Marke und kommt jetzt gerade volles Gepflicht, ja? Я на березі, в березі сукаде. Бачу. Сняв з берега. Сняв з берега. Як ми так бігом? Мацо, ти ж є полис гефехт. Де ти? О, wenn ich hier nicht direkt in die Hose scheißen muss. Oh, Deutz, geh doch mal jemand anders auf den Sack. Той, що з берега, не умер. Так, тут ось бронік тройний. Діма. О, біте, лей! А що воно вбиває, блядь? Was ist denn mit diesem Team zusammen los? Ich weiß hier nicht, was ich noch machen soll. Добив його. Ich schieße aus der Bude raus. Йо, це ще хтось є, бо мене, блядь. Де? Не знаю, далі там був. Ще хтось був, бо мене звалив, нахуй. Якщо хтось підніме, то... Секунду. Короче, розбирайтесь. На криші. Він туди десь або там, де ми були. Бо я його не побачив, а бачу. Як прилетіло, побачив. Блін. А, мене їх двоє. Там піднімайте, хто ближче, бо... Бля, це ще проблема. А ну, відходимо трохи назад. Він підлізти чи ну і нахер, чи лише лежать? Я зараз підніму. Бронік, Діма, бронік там лежить. Тройний. Я його підніму. Там, де я відмітив винтовка, там, чи це? Поняв. У мене там... нема патронів. Ой, ось стих. Трошки не встиг. Давай. Ляж, бо. Коло вишки, я не знаю, хтось бігає, мето боти. Сука, стріляє по тобі, Толя. Блять, хочу броню взяти, нема де. Бачу його. Де ти ще один дохлякаєш? Десь. Де він був? А то? Да. Боти сняв. Не попадаю поки. Положив. Хорош. Тільки, блять, положив я, Ані. У нього не должно бути вставалок. Добре. Ще десь. Бот нахер уже. Бля, задарай мені храни видно. Не видно його, ні? Не бачу, що він повзав, от повзав. У нього що, кучеря немало чи що? У мене такий поганий прицел. Там говорю, якийсь зелений. Та я це тих крашених взагалі не люблю. Синій, чого це бот? Таке, блядь, дивись, я не бачив його. Пей називається. Блядь. Ну я не бачу. Короче, я беру машину, да? Жабу. У мене, звісно, броні. І я не бачу, де він утік десь. Ну, повзав, не бачу, що він повзав, блядь. А вовк його, случайно, ти не вбив його, ні? Сідай. Сідай, блядь. Їжджайте, я за вами біжу, в общем. So, wir verziehen uns jetzt gerade von dort oben. Ach so, doch Leutchener. А, все, значить він. Sind wir zwei rausgekommen, was machen wir jetzt wieder vom Quatsch? Да, Волк добив його. Що у нього за снайпер? Wasserrand angekommen? Ach, hier liegt ein Boden, deswegen. Бери, якщо встиг. Ані, мені таке гляне. Ю, irgendwas. Що воно таке? А чого не показало, коли я його добив? Значить, не блин? Подождіть, ще. Держіть, кому треба, усюди. А, ні, в мене є снайперка. Цей... А ну, поїхали до тих, там, де є. Немає лишньої нікого самореза? У мене взагалі нема. У мене шприц-пістолет є, в тебе, Діма, є? Так, я... в мене нема. А ще нема. У мене 6000. Що здам тій пістолет? Я зараз поїду туди снайперку заберу швидко і все. Десь тут вона лежала. Ось сюди вона лежить. Десь там вийшло. Ось сюди вона. На, аж... Патрони. Що ж, є патрони? Ось ти там. Поставте патрони, у кого є, будь ласка. Перший маєш бути? Да. Давай. Магнет. Добре, сім патрони. Ещець. О. І біноклі, блядь, і це.
Все, дякую. Так, і там ще один зверху, я не пам'ятаю. Так. Був провіряний чи ні, я вже не пам'ятаю. Навірно, мене тоді скосило. О, оце вона, оце снайперка. Хрена, поїхали на цього? Поїхали на магазин, закупимося. Давай. Що я? Що, старий? А що це зверху там? А, це, блядь, бампер. Лишіть, я думаю, що воно таке? Сук машин. А головне машину я ті не... І не чув, як вона їхала, і не бачу. Оці... ЛТВ. Als wenn er trotzdem seit Macht noch mal eine Runde zwischendurch, ich glaube hier dauert es gerade etwas länger. Die haben keinen Bock in Richtung Expo zu gehen. Ja, der, ah, was soll der? Що не лошає, я не можу знати. Що воно вічно витягло? Місця нема. Так можна, знаєте, куди поїхати? На Рохані глянуть. Віч, ой. Тут я накупляв, що й патрон вже менше, чим. Хороший, хороший, хай бере. О! Diese Rose nicht kaufen. Oh, синя, блядь. Це забрала вона. Як вони не мистрять? Если что, на заправку можно будет принуть отвиться. Тихо. Он челик ползе. Он челик ползе. А він нас, наверное, побачив, да? А, не, він не тут. Вони один з одним. Броню сняв. Ай. Він не пойме скуда. Так, понял. Закусається. Поїхав. Броню сняв. А на... О, там, броню сняв. Ой, подождіть. Ну да, на ангарі. Той сидить отут. Та то я бачу. Летіть до нього і глуши. Вигляд. На заправку. Положив, положив. Став кіт. Не пробивай. Стенка в мене. У мене не пробував. Хто поїхав? Там ще джиггернаут, так що дивись. Воно побіг. Дивись. Буде тікати зараз. Де він дівся я щас? За машиною. Воно де. Положи. Бля. Та це ми разом... Ползе. Бля. Короче, треба пустити, все. Хтось валить тут, блядь. Що, ще хтось валить? А що таке? Ну, хтось я не знаю, щось таке. А, ну, да, людина, на... Блядь. Де? Ось його, на лікарні. Поняв. Ти думаєш? Да, тіло. Нашого звалилось. Там двоє вони. Двоїх сняв. Ну, почти сняв. Одного сняв. А де ще, блядь, хто це стріляє? Що, я двоїх зверху сняв. Там, на метці. А він там ползає, вроді би, чуєте? Блядь, не вилазить. Не можу поняти. Та нахуй. А там, вроді би... Да. За забором. Блядь. Отут прям за забором. Ага, да. А, все ж там.
А, все, волк снял, отлично. Хорошо, дуже добре. Челик, а, це джаггернаут. Броніків накрало. Когось. Чуєте, джаггернаута будем великим? Є, середній, ой, є великий два рюкзака. Ой, ці, блядь, два броніка здорові. Тобі не надо? Намітки джаггернаут, чуєте? Дімо. Рюкзака здоровий, візьміть рюкзак здоровий мені. Ні, рюкзак ні, я маю в виду бронік здоровий. Ні, а, в мене все є, я повністю заряджений. А, це цього немає, бля. Що, збили джаггернаута. Джаггернаут. І цей жетона чогось тут. А, сюди ще один труп. Тут же ж не один, поняв? Тут когось валив, тут два броніка, ой, два рюкзака здоровий. Да ти що? Да. У нього двері, анімалки було, це точно. Дві. А, це так, з нашої сторони я нікого не... Та він ще якось убив, поняв? Джаггер... То да, то ми джаггернаута тільки що звали. Ось один, другий, а там воно третій. Оце один, а ось другий. Тут нема куди по. Нема куди що пласти. Це люди. Ні, великі рюкзаки. Ось сюди люди. У мене великий. Люди на вертику летять, чуєте? Та вони зірвались. Люди на вертику. А, ну, там. Це ти аж тут беру, да? Ай, зараз мені срака буде. Це вони, да? Да. А вони коло тебе, блядь, волка, треба туди їхати. А, наверху. Ого! Ого! Блядь, я не поняв, де. Ну, коло Діми, вже. Я поняв, я не можу. Дивіться, на мені спригувати зараз будуть. Воно два, я воно зверху бігають. Не їдь під низ. Вони вас спригують зараз. І десь справа, ще зліва по мені стріляє. Ще десь є. Ззаді один челік у них. Добивай. Так, одного добив. Десь ще стріляє. Біжи, снайпер, у них снайпер, біжи на вишки, на ангарі. За відічкою той ангар, поняли? Синій. Воно прямо. На синьому ангарі. Криша синя. Ага. То челік там. Пацани, дайте підняти, дайте, щоб наші підняти. А, це Левіч, це Левіч, подождіть. Щас. Не стріляй. Тільки не лутайте, блядь. Та задовбали. Та ні, да, це Андрюха Левіч, не надо. Задовбали. Не лутай. Вони балакають щось? Да. Він в прайсі, він в цьому прайсі. Де? А хто це знизу на машині, то ваший? Ну він на ангарі воно сидить. А то, да, це наші тільки, поняв, німець. Зліва на машині. Німець. Та я поняв, все тоді, скажи хай цей. Don't shoot, ей, don't shoot, ей. Don't move. Це не наш четвертий, скажи їм. Та я сказав. Ей, no, don't. Don't shoot! Не стріляйте! Don't shoot! Friendly, don't shoot! Не пойме, що вони хотіли. Що робиться? О, хлопаки, а давайте евакуїруємося всі разом. Так, в мене якраз завдання таке. І в мене. 7 чоловік треба. Да. Бо, бля, я ніколи не зробив. О, а мені треба в групу до них додатися, чуєте? Пригласіть, подати зайти, ну... А цей... Бронік. Thank you. Цього. У вас твоє четверо, так? Андрій. О, що? Давай евакуїримося разом. То давайте. Надо завдання таке, яке стоїть. Так, а де евакуація? Блін. Далеко, блін. То давай її купимо нахер та евакуїруємо. А, давай купимо. Щас купимо, да. Щас купимо евакуацію та поїдемо. Ось, блін, а це вже гезгор. Згоряний нахер.
Ось, ЛТВшка тоже, блядь, типа. Біжимо до магазина, біжимо до магазина. Побігли, а на магазин? Зараз все равно там буде. Левич, біжимо до магазина. Чи так всі, блін, подівалися? Ти десь полетіли. Блядь. Аж до магазина біжимо. Я просто не туди пригляду і все. А хлопці, подожди, а куди вони полетіли? За поїздом? А там челики в поїзді були. Походу. Не бачу. Ні, вони, наверное, до того магазина побігли. А ну полетіли за ними. Блять, воно не летить, ну йоп, давай. А не летить воно не хана. То і просто... На той верхній магазин думав, оцюди. А, це і Ваня тут. До який магазин вони пішли? На той ж? Тачка є? Тачки оце? Нема. Вань, ви до магазину ж біжите? Да. Давай, Тимон, це нас... Опять ми зустрілись. Да. Цей раз вже тільки. А як у мене влетіли ефекти? А я їду, думаю, що знакомі міни. Що знакома тактика. Розкидати міни. А тебе бахнули чи кого бахнули? Мене. Ага. Пацанам повезло, звісно. То. Так, ну, подождіть мене тоді. Ну, купляйте в кого бабки я. Щас, ми візьмемо. А, подожди, блін. Щас я куплю, в мене є. Тебе хватає? А, 43 в тебе. 43 тисячі. А, так я задання зробив, все, мені не треба до нікого. То нас шестеро буде, а треба семеро. А, блін, того німця. Четверо, але десь той німець здівся, подожди. А їх троє? Да. Блять, він десь поїхав. Бери машину, їдь за німцем. Купіть ВАК і бери тачку, їдь за ним, щоб... Та він десь поїхав, блін. А хлопці в той? Ну ти його маєш бачити на карті. Він, Ваня, аж на другому краю карти, блін, капець. А скільки цих хлопців? Троє? Троє, ну, тоді я не знаю, тоді треба нам забрати того четвертого якогось до нас. А, він визвав вже евакуацію, поняв? Це треба, блядь, до нього бігти. А біля нас так буде, чи що? Та нафіг надо його сходи. Ні, то нам надо семеро. А блядь, завдання думали, сім'ї. Ану, сідаємо нам цю машину. Блядь. Пацани, беріть руля, де він є, поїхали. Така 7 чоловік. Блядь, ти машина поїде, а ніхто за руль не сідає. Я сідаю, руля, хто? Давай я, давай. Та сідай. А ти вже сі? Сі. Все, всі? Павка, 6? 6? А яку він визвав, я так і не... Ось він. Надо його... Кейн. Кейн, wait us, Кейн. Кейн, панцер. Wait us. Жде. Не, він вертольот сідає, мені кажеться. Сідає, да? Блін, точно сів під люка. Кейт, wait us. Та ти не туди їдеш. Вулка направо, ось ця евакуація. Ось де він, поняв? Нас... Там де мітка червона? З правої сторони. Не, не лево, то хто то? Стоп. Стоп. Блять, ну... Стоп. Нема смисла, він нас не жде. Го. Не, він ще є. Ось ось сюди. Не, ну можеш подожди. То ваша бабка світиться, да? Ні, не знаю, чи я тут. Хлопці, виключіть ту БПЛ оцю. Евакуацію включив тут. То не я. А, і вже немає його, блять. Все, немає вже його. А чому ми назад повернулися? Треба було на бабку їхати, ми зібрались знову перекомандувати. Да? Ну, то прийдеться вже туди їхати, Вука, їдь туди, знаєш, на БПЛ. Ну, просто 20 секунд осталось. Сюди. А, та ні, ми вже не встигнемо.
Ну давай, давай, на эвак. Давай, давай, да, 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 Лука, туда направо. Летите. Може не стріляйте, просто до них забігаємо і доншоу, доншоу. Ага, чув, Вовка, не стріляйте поки цього, а просто ми будемо кричати, щоб не стріляли. Ага, так вони нас, так, так вони нас і пустять. Ти, блядь, орав. Коли евакуація. Крич, кричіть вже, вже кричіть. Доншоу, доншоу. Don't shoot, guys, don't shoot. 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 Блядь, ну, на валенки. Зараз стріляйте всі. Не вбивайте всі. Всіх не вбивайте. Ви підніміть, підніміть. Чи не підніміть? Блять, не получится, а? Скільки? Блін. Раз, два, три, шість. Та виходимо, виходимо, виходимо. Виходимо, виходимо. Виходимо, да? Да, да, да. Виходимо. Блять, треба було одного не вбивати, конечно. Та як ви? Давай. А, це свій. Блять. Не стріляйте, не стріляйте. Тут, блять, вже хуй розбереш, де хто. А, радіація вже пішла, блять. Він знизу під нами. Мен, френд. Man, go, go. А, сюда, сюда, don't shoot. Don't shoot, don't shoot, дві, дві. Це хто? Почему да. Don't shoot, don't shoot. Man, don't shoot. Don't shoot, ok? Він не чує, наверное. Don't shoot. Don't shoot, don't shoot. Don't shoот, don't shoот. Complete mission, please. Евакуацію вбити. Complete mission, please, ok? Може хтось об'яснить їм, щоб знав. Let's go. Він, наверное, ну все. Пока магазин. Да. Я побіг магазин, до магазину, да? Да, до магазину. Ваня, він зараз Вовка купив евакуацію коло магазину. Стой, стой, стой. Дай гроші йому, Тосик, грошей дай йому. У мене є, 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 є. Є, є, то біжи, біжи, біжи. Це машина якась іде ззаді, блядь. А, все. Дом тут, ти. Блядь, хто це виробив? Це машина. Що, купляти? Да, да, купляй, купляй, мы все идем. А по-любому надо куплять, я. Thank you, man. Блять, вот и. Сука, иди страху, блядь. Як не одна тут. Ай, блин. О, прямо. А все. Давай купить? Да, мы уже купили, купили. Купили уже, Вань. А все, я вызываю. Да я, не стреляй, та я. Я. Ваня, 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 иди сюда, Ваня. Сидок купиш, блядь. Так. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Семеро, да? Лишний один, уже один лишний. Кто стреляет, будь, блядь. О, все, у нас семеро. Да, раз, два. Да, семеро. Блин, ну это классно. Так, все? Да, сім, я взял за там. Ух, щоб щось, щось роздуше. Oh. Ай! Голман! Підніметься в вузо. Це, блін, капець, конечно. Що, прикольно. Блін, тільки не записалося, що, да, але... Thank you. Добре, що його ніхто не добив, блядь. Да. Не, я ти оце, ту гранату, ця міна вальнула, я вже щось таке запіздозрив, поняв? Але... Алло? Да, да, да. Сделалось вам. Е, е, е. Я сейчас, секунду. Отлично. Там не гады. Е, да.